Після вибуху на Різдвяному ярмарку у Львові головне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій посилило нагляд за аналогічними локаціями в інших містах та регіонах України. Першою чергою працівники відомства проводять ретельний огляд яток на 5 ярмарках, організованих Київською адміністрацією. Щоденно представники головного управління 3-4 рази на добу обходять ці малі архітектурні форми, дивляться, що в них знаходиться. Якщо виявляють газові балони, вони просять власників їх прибрати. Якщо власники не реагують, то інформація зразу ж передається до Київської міської державної адміністрації для вжиття заходів. Зокрема, дане питання стоїть на контролі у першого заступника голови КМДА. При цьому на порушників протипожежної безпеки чекає досить суворе покарання без альтернатив, переконують надзвичайники. Було вирішено, якщо власники таких литків не будуть реагувати, з ними буде розірваний договір оренди і їм заборонять торгувати на ярмарках. При цьому мати в таких різдвяних будиночках електроприлади і газові балони не забороняють. Однак працівники ДСНС нагадують, як саме потрібно облаштовувати ярмаркові точки продажу. По-перше, це електричне обладнання, яке потрібно монтуватися з відповідними вимогами та правилами. Ну і також газові балони, не захаращувати біля лоток місцину, якщо щоб не потрапив якийсь окурок і не сталося пожежі. На це ми звертаємо увагу.